Оце тако під 45, оце все позарізати. Це такий геморой, народ. Це ще кафель, шкалиться дуже сильно, ця плитка. Так намордувався. Поклав би уголки і все. І якби це хоча б кінець, а тут ще дивіться. Оце все, що треба. Це все, що треба, і це все має бути під 45. Так якби вже одна сторона готова. І ще вікно повністю. Ну, правда, вже з цієї ліпшої плитки.